Трубопровід Північний потік-2, який російський Газпром будує в обхід України, готовий на 93,5%. Так компаніям підрядникам залишилося прокласти ще 160 кілометрів труб з 2460. На сьогодні було прокладено понад 2300 кілометрів трубопроводу Північний потік потік-2». в інтересах енергетичної безпеки, доступних цін на газ для європейських споживачів та економічної конкурентноспроможності ЄС. А також зобов'язань із захисту клімату Нордстрім Два і компанії, що підтримують проект, продовжують роботу з якнайшвидшого введення в експлуатацію газопроводу. Незважаючи на більшу частину збудованого потоку, його роботу наразі призупинили через санкції Сполучених Штатів. Там ж заявили, що готові ще більш посилити обмеження проти Росії, якщо вона посилить ескалацію на сході України. Це демонструє, що США готові накласти більше санкцій, якщо це буде необхідно. США збережуть санкції щодо Росії, доки вона продовжуватиме ввести війну на Донбасі. І США збережуть санкції щодо Росії, поки вона незаконно окуповує Крим. І якщо Росія зробить подальші кроки, щоб надіслати більше військових на Донбас, посилить бойові дії, тоді ми скоріш за все накладемо більше санкцій. Натомість, прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков заявив, що Москва не залишить без відповіді санкції США і наголосив, вживатимуть усіх заходів, аби, попри санкції, продовжити будівництво. Та наразі про офіційну дату завершення проекту не йдеться. Зараз ситуація аналізується. Ми виходимо з того, що подібні санкції є неприйнятними для нас у будь-якому випадку. Подібні кроки не залишаються без взаємності. Яким чином і коли це буде зроблено? Це питання радше національних інтересів Росії. А от Німеччина тримається осторонь і нещодавно в чергове дозволила будівництво північного потоку. потоку-2» у зимові місяці. Попередній дозвіл був розрахований на термін до кінця року. Так, уряд країни свято надіється на те, що цей проект все ж завершиться попри всі його перешкоди. Марічка Мельник, перший діловий.